Окрім проблем мітингувальників, на сесії розглядали й інші важливі для міста питання. Зміни до бюджету, ремонт ліфтів, оновлення харчоблоків у школах та ремонт спортзалів. Цю сесію керманич міста назвав найвідповідальнішою. Чому? Дивіться у сюжеті. На порядку денному майже 400 питань. Одне з найголовніших – зміни до міського бюджету. Воно викликало чимало суперечок на бюджетній комісії два дні тому. Сьогодні ми вже Сумська область і Суми потрапили до червоної зони, і в пріоритеті потрібно сьогодні ставити саме медичну галузь. Тому ми користувалися саме такими принципами. Європейська солідарність підтримала лише зміни, які стосувалися по медицині, тому що всі інші були написані фактично на колінках, і за буквально там день до сесії і депутати з ними не встигли ознайомитися. Близько 10 мільйонів виділили на медицину, та більшість інших пропозицій щодо змін бюджету не підтримали, таких як перерозподіл коштів на ремонт спортзалів та харчоблоків у школах. Там вода тече по стінах, там навіть ті зали, які робили пару років назад ремонт, вони всі поцвіли. Треба робити гідроізоляцію і термомодернізацію. Чому одній школі 200 тисяч, як ми розписали, а другим 500, 1,5 мільйона, 800 тисяч, 900? Мені ніхто відповіді не надав. Я не розумію, по яким критеріям, по яким принципам розподіляється серед школ отак. Довготривалу дискусію викликало питання і щодо ремонту ліфтів. В цьому списку біля 40 ліфтів. Там буде і капітальний ремонт, і модернізація. Це мінімум мільйонів 30, правильно? Яких немає в бюджеті. Міська влада планувала відремонтувати 70 підйомників, але вони не впевнені, що знайдуть стільки грошей. Вирішили виділити на проєктну документацію половину запланованих ліфтів. Утім, і за це не проголосували. Одна з причин – незрозумілий принцип, за яким обирають ліфти для ремонту. По-перше, це ті ліфти, які були зупинені по рішенню суду. По-друге, це ті ліфти, які стоять в списку співфінансування. По ним не жодного разу не проводився капітальний ремонт. І це ті ліфти, які вони більше 10-го поверху. Підіймали питання і по дитячому майданчику на Героїв Крут біля будинку номер 40. Нещодавно ми розповідали вам, що зону для дитячого відпочинку хочуть придбати і на цьому місці зробити паркову для мешканців новобудови в компанії Федорченка, яку зводять поруч. За словами мешканців, такі дії забудовника призведуть не лише до знищення дитячих майданчиків, але й позбавлять житловий будинок номер 40 по вулиці Героїв Крут власного подвір'я. Жодного рішення по цьому питанню так і не ухвалили. На сесії було ще чимало цікавих питань. Детальніше про них ми вам розкажемо у наступних випусках новин. Новини СТС.